Привіт, друзі! Хочу вас сьогодні попередити і попросити від вас максимального репосту, тому що наближаються в Польщі великодні свята. І, звичайно ж, більшість продуктових магазинів в суботу будуть працювати до 14-ї години дня. Але також деякі з них будуть працювати лише в п'ятницю, до 10 або ж 12-ї години, в залежності від торгової марки магазину. Ну і звичайно ж, також деякі магазини будуть працювати і в неділю, можливо, і в понеділок, і в суботу цілий день. Але це все залежить від власника магазину, якщо він особисто там буде працювати, або ж хтось із членів його родини. Тому що таке в Польщі право, що такі магазини мають право працювати. Але я впевнений, що на 98% всі магазини та торгові центри, всі державні установи будуть закриті на період Великодніх свят. Ще раз підкреслюю, суботи 14.00 і в неділю та понеділок всі магазини та торгові центри будуть закритими. Тому, друзі, якщо ви знаходитеся в Польщі, то робіть закупи максимально це в суботу до обіду. Ну а якщо ж ви плануєте приїхати до Польщі. То вже орієнтуйтеся, що ви не зможете зробити закупи нормальні, які б дали вам можливість проіснувати тут хоча б два дні. Тобто прохарчуватися. Волонтерів, я думаю, що вам також буде важко знайти, але можна постаратися і все таки знайти їх. А хто їде перший раз до Польщі, то буде проблема із пошуком волонтерів, тому що в більшості це поляки, але є дуже багато українців. Ну але знову ж таки всі будуть святкувати, я так думаю, просто відпочивати. Так, як і зазвичай проходять свята. Тому що від 24 лютого вже досить багато волонтерів стомилися, досить багато поляків, українців, інших національностей, людей, які тут в Польщі живуть і допомагають нашим українцям, вони вже стомилися і хочуть хоча б один-два дні відпочити. Я це не від себе кажу, а від тих людей, з якими я спілкуюся. І просто чую від них, наскільки вони вже стовлені. Ну, а від вас, друзі, я прошу написати в підтримку поляків за те, що вони нам допомагають, слова підтримки. І не тільки поляків, тому що тут є і з Італії волонтери, і з Іспанії. Мені писали навіть зі штатів для того, щоб сюди прилетіти і спеціально допомагати, але зараз уже немає такого. Напливу гуманітарної допомоги, щоб нам допомогти допомагати її розвантажувати і відправляти в Україну. Думаю, що багато з волонтерів, хто зараз дивиться це відео, також це почує і підтвердить мою е, інформацію. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Е, можливо, ввечері ще сьогодні побачимося. Ну або ж завтра. Тому гарного вам дня або ж вечора. І побачимося вже, друзі, в наступному випуску. Слава Україні та героям слава!